Заміна старого водійського посвідчення чи реєстрація авто на Черкащині запрацював перший мобільний сервісний центр МВС. Машина з необхідним обладнанням вперше виїхала до Кам'янки. Тамтешні жителі мали змогу на місці зареєструвати транспортні засоби, замінити посвідчення водія чи отримати міжнародне, а також вирішити інші довідкові питання. Мобільний сервіс нівелює потребу черкащан їхати до стаціонарного пункту МВС. За перший день роботи пересувні фахівці здійснили понад 30 адміноперацій. Аби мобільна автівка виїхала до певного міста, необхідний лише відповідний запит тамтешньої влади до Міністерства внутрішніх справ. Я купив автомобіль, він на тимчасових номерах, планував їхати в Черкаси на сьогодні, між прочим. А тут узнаю, що така у нас акція, така, можна сказати. Дуже зручно, дуже чудово, я приємно вражений. Ви ж розумієте, бензин, время і все остальне. Послуги надає автомобіль, всі послуги, які надає сервісні центри МВС, крім здачі теоретичних та практичних іспитів. Тобто обмін посвідчень водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача довідок про несудимість, міжнародних посвідчень водія. Перш за все, це зроблено для зручності обслуговування громадян. Дуже багато громадян, які знаходяться віддалено від територіальних сервісних центрів, тобто від стаціонарних сервісних центрів, і їм незручно прибувати до територіальних сервісних центрів для того, щоб провести перереєстрацію. Особливо, як ви сьогодні бачите, дуже багато мопедистів.